У моїй інформації Шева отримує 2,5 мільйони євро в рік. Мені дуже схожа наша збірна футбольна з нашою волейбольною збірною України, яка грає на чемпіонаті Європи зараз. Коли Павілка зрозумів, що треба срочно брати Ріброва, то прям в ход вступила адміністрація президента. Ні, та ладно, Андрюха, не шкода, а люди там за екраном поперхнулися. Зараз всі говорять, що Шевченко там легенда, геній, зірка, людина, яка нам подарувала історію, його типа вигнали збірною. Я даю голову на віці, що це точно не так. Ну доски ні, я на печенюшках показую, що мені робити. Нахера так відверто просто срати на голову своїм вболівальникам. Салют, народ! В нас ЧП невеличке, не встиг я повернутися, як повернулось ЧП. В нас прямо посеред ночі накрилась студія і довелося в авральному порядку їхати до мене додому. Знову в мене вдома, вже на іншій квартирі. Хто пам'ятає першу, всім привіт. Будемо говорити тихіше, бо вже друга ночі, в мене сусіди сплять. Я думаю, я сподіваюся, що вони нам дадуть весь випуск записати. І не чавкати. Так, да, я хотів якраз сказати, що будемо робити це під чавкання, тому що вони тут захотіли чаю випити, я їм зробив чаю. І не сьорбати. Поговоримо сьогодні, звісно ж, про епохальну нічию проти Франції. Будемо розбирати, як нам це вдалося. І, звісно, про війну Павелка і Шевченка. Є дуже цікаві інсайди, хто все-таки кого кинув. Ну і підведемо підсумки трансферного вікна в Україні. Будуть ваші питання, тому дивіться до кінця, як завжди вас закликаю. Важливе оголошення про нашого надійного партнера компанії Parimatch, яка є не лише нашим партнером, а й партнером половини клубів української прем'єр-ліги. Так от, Parimatch дає велкам-бонус новим користувачам у розмірі 2,5 тисяч гривень на перший депозит. Всі деталі цієї акції є у закріпленому коментарі під цим відео. Сергей назвав нічу з французами епохальний. Я напоминаю, що це вже вторая епохальна ніч з французами в цьому циклі. Да. Общее впечатление. Мне кажется, что мы благостно вернулись в тот момент нашей истории, когда нам гораздо проще, особенно морально, играть с вот такими командами, как Франция, когда мы можем большую часть времени терпеть, сидеть за линией мяча, встречать соперника лицом вперед, глядя в лицо смерти, и на открытом пространстве куда-то там выбегать свои кавалерийские наскоки. Вот. А вот играть с такими командами, выигрывать, как Казахстан, Финляндия, Босния, вот это нам дается гораздо все сложнее. Что вы думаете? У меня загальне враження офігенне. Я вважаю, что дуже класний матч зіграла наша команда. Ты и после Казахстана был доволен? Я и после Казахстана был, в принципе, по грі задоволений, чи ні. Єдине, що в мене, знаєш, такий осадочок залишився, це те, що, блін, ми ж могли б програти цей матч фактично. І якби ми виграли в Казахстана, було б три очки. А так ми маємо два. Якби виграли в Казахстана два матчі, а Фінляндії ще матч. Ми були б на першому місці. Давай без якби. Вийшли б в Катар напряму. Да. Так воно є. Давайте без якби, за рахунок чого ми здобули цю нічию. Давай, поясни нам, гуру. Так, а що наш. Тут все абсолютно примітивно. Ця зборна, її можливості максимально підходять к сильнішим сторонам нашого тренера. Петраков любит играть в такой футбол без особого владения, да, контратакующий, достаточно вертикальный. А как еще иначе играть с французами? Ты будешь играть с прессингом высокой линии обороны, когда у них Мартиаль и Коман, которые просто бегут за спину любым защитникам, которые против них играют. Я бы отметил бы несколько кадровых изменений. Почему, допустим, не было Караваева и Соболя? Да? Ну, про Караваева самое банальное сказать, чудак привез два гола, ну, конечно, кто же его поставит второй матч подряд? Да потому что надо было ставить двух более оборонительных фланговых игроков, потому что мы играли большую часть матча в... Чтобы стать захисники. Да, да, в низком блоке. Поэтому Тымчик и Миколенко, они, конечно, тоже могут бегать туда-сюда, но они больше предназначены все-таки для игры такой более оборонительной. Важная замена в центральной оси. Появился, во-первых, Кривцов на позиции страхующего центрального защитника и центр поля. Здесь можно было бы ожидать вместе с Шапаренко все-таки Сидорчука, поскольку, как любит говорить Андрюха, они всегда идут в комплекте и, по-моему, даже на них делается скидка. Но появился все-таки Степаненко. Почему? Я думаю, что, конечно же, нужен был ортодоксальный опорник, который больше нацелен не на дистрибьюцию, а на разрушение. И Сидорчук очень слабо в этом аспекте сыграл против Казахстана. У человека из 12 отборов, единоборств, не считая воздух, то есть на земле, выиграно 2. Вы можете себе такое представить?
И объяснить это можно только тем, что мы играли против Казахстана, шарик туда, шарик сюда. Он постоянно как бы, ну... Закружилась голова. Ну, просто тяжелее играть, да, в такой ситуации, эффективнее в отборе. Ну и пятая замена – это Цыганков вместо Буяльского. И вот тут главный вопрос, который я бы хотел послушать компетентных специалистов. Почему не Малиновский второй раз подряд? Ты так на Андрюху показал, типа, мимо я, мене. Я начал косить немножко. Ну, добре, давайте компетентні спеціалісти вам слово. З Бергамо. Я бачив два матчі Малиновського в серії А, і він грав на позиції лівого форварда, лівого інсайда, вот. Що йому не до кінця зручно, по-перше. По-друге, ходить мулька в Італії, що Малиновський не до кінця в формі після операції. Гасперіні людина, яка любить форсувати в деякі моменти, ну, типу, форму. Людина, він же був, відновився, але він не почав його вводити поступово в склад, а зразу поставив двічі в старт. І, чесно кажучи, це були провальні матчі для Руслана. І в цій збірні України для нього немає позиції прям рідної. Якщо була б позиція в трійці, в півзахисті, він був би її наконечником, це було б ідеально. Грати для нього зліва в атаці не супер, тим більше він не в формі. Грати для нього справа в атаці більш зручно, але там грає Єрмоленко. По суті, місця для нього не було. Андрюха, ну так на цій позиції грав Циганков, якому це ще неудобно, мені кажеться. Ну, так, йому теж незручно, але Циганкова є штука, якої немає Малиновського. В нього є швидкість. Малиновський дуже добре для позиційних атак. Якщо в неї зліва, він якусь користь принесе. В нього є удар, в нього є тонкий пас і так далі. Циганков швидкий футболіст, і враховуючи те, що ми грали в час відпічки, Циганков був набагато вигідніше потроково в цій формації. Я з тобою чуть-чуть поспорю. Я думаю, що Малиновський вполне в цьому матчі мог би зіграти на позиції Шапаренка. Это абсолютно его игра. Брать мяч и тащить. И даже почему мы говорили... А в відборі хто буде працювати? Шапаренко Степанен... дуже багато Степаненко. В відборі працював. Ну, ні. Малиновський зручно, коли там, на тій позиції, коли команда там, з Казахстаном легко. Тобто тут вже виникають проблеми. Ну, Серега прав. Я думаю, що Петраков просто розумів, що з Малиновським балансу в центрі поля не буде. Він не хотів ставити ще одного атакуючого футболіста. Хоча ми говорили во время Євро, что на самом деле Малиновский, это же ведь обман, что Малиновский это игрок, который типа создан для позиционной игры. Малиновский очень нервный игрок с мячом, он очень импульсивный. Он, ему не нравится вот это вот катать вату. Как он сразу же гостю. Да, он сразу же идет на обострение. Я пока печенька поем, пока вы тут спорачаетесь. Я же не против, я только буду рад. Когда мы говорим о том, в чем причина того, что нам удалось добиться результата, надо говорить и о том, какие проблемы были в этом матче у Франции. А у Франции в этом матче было до хрена проблем. Главная проблема французов, мне кажется, была при том, что при обилии стерильного владения у них было очень мало футболистов, которыми они могли насыщать зоны между линиями и, в частности, глубину атаки. Против трех центральных защитников нельзя играть с одним Марсиалем, когда у тебя Коман постоянно играет слева, а Гризман – это человек, который прячется в боковые карманы, как я это называю, особенно ему нравится правая сторона поля. И получается ситуация, при которой у них в глубину открывался реально чаще всего один Марсиаль. Это был какой-то бред, ну, он там просто потерялся между трех наших центральных защитников, и у Франции вообще не было возможности грузить мяч вот туда в зону завершения. А играть в глубину наши тоже не позволяли, потому что играли достаточно низко. Франция осталась вообще в первом тайме до 44 минуты без моментов. Сейчас дуже багато розумних слів. Можна попроще пояснити для таких, як я? Тобто не було людей, які вривались на завершення, я так розумію. Ну, Україна грала з трьома центральними защитниками. Для того, щоб создати цієї тройки хоч якісь складності, ну, треба, щоб хоча б цих людей атакувало два, лучше три футболіста, щоб були ситуації, коли вони залишаються один в один. Момент, який створила Франція на 44-й минуті, він, на самом деле, був дуже показательний, і це єдина можливість була створити момент. У мене є доски, которые вы все просили меня. Вона повернеться, вона обов'язково. І Міша, ну, ви там в коментах нас матюкали з Андрієм, Міша зря на нас нагнав, ми до того не причетні. Це був абсолютно такий технічний збій. Ми не могли притащити доску в перший. Що це таке? Ну, доски нет, я на печенюшках показываю, что мне делать. Значит, смотрите, вот линия из пяти защитников. Как можно создать для этих пяти человек проблемы? Проблема создается единственным способом. Нужно выдергивать одного из трех центральных защитников. Пятов тут. А да. Вот это что такое, скажи? Я прошу прощения. Это его зачистка, больше там. Нужно выдергивать одного из них. Вот, да, за счет того, что кто-то открывается между линиями, один из центральных защитников вылетает. Что происходит? Образовывается коридор. Угу. Опытный нападающий, такой как Марсиаль, он сразу в этот коридор вклинивается. Но
для того, чтобы это вклинивание избежать этого, что происходит? Два центральных защитника моментально выдвигаются вслед за тем, который выдернулся. И наиболее частая ошибка, всегда, почти всегда, если кто-то и тянет линию, то это крайний защитник. Потому что он либо не успевает среагировать на движение центральных, либо подсказ, пока до него доходит, просто уже идет игровой эпизод. И, во-вторых, ему нужно закрыть диагональной подстраховкой вот этот коридор. Пока Тымчик закрывал этот коридор, Марсиаль уже сюда вклинился. И мы получили абсолютно 100% голевой момент. И больше моментов у Франции, вот связанных с такой ситуацией, за всю игру не было вообще. Хотя Дешам, его показывали уже с 15 минуты, он прям как такой стратег, который очень нервничает, глядя на бой со стороны, уже там на холме сидит и чешет себе бороду. У него реально уже на лице было написано, что полный тупик. Уже надо что-то делать, уже доставать какой-то план. А он этот план достал только, когда выпустил Бензема. На какой минуте, Андрюха, идет? На 65-й, наверное. По этой причине я сейчас съем Тымчика. А я давай психрашту. Тихо-тихо. Назад поставлю. Прекрасно отработали, ребята. Ну, прекрасно отработали. Я закрию тему з Францією, тому що це важливо насправді. Збірна Франції зараз в кризовій ситуації. Французька преса активно приправляє Дешама відставки. Та як грала Франція на Євро, ну це просто жах. Дешам – це людина, ну, дуже схожа за структурою тренерською на Анчелотті. Він має купу зіркових футболістів, він їм дає якийсь макет, а решта, типу, робіть ви самі. І цей макет рухнув на чемпіонаті Європи. І така сама ситуація зараз. Жодних ідей Франції нема. Ну, якась вихолощена. У них жодних ідей нема. Ти дивишся на цю Францію і ти розумієш, що пацанам взагалі не в кайф грати. От вони хочуть звалити пошвидше з того поля. Якою б не було кризової Франції, в неї все одно є клас виконавців, які в тій чи іншій, в тому чи іншому елементі гри себе дуже здорово проявляють. Курт Зума, який не є основним гравцем збірної Франції, є просто королем повітря АПЛ. Він бували місяці. Або там бувало по три матчі поспіль, де він вигризав всі єдиноборства в повітрі. Це просто космос. І те, як Франція моментом грала на Євро на стандартах, це також заслуговує поваги. І нам треба було і там їх боятися, а насправді ми грали краще на стандартах, ніж збірна Франції. Французи створили, я пам'ятаю, один момент, що удар Погба в руки п'ятого в Україні було кілька хороших наскоків. І цікаво, що і Петраков говорив це, і про це Ярмоленко, що якісь напрацювання вже Петраков продумав, наприклад, коли Ермоленко з ближньої штанги робить дугу на дальню, відкривається. А черпачок цього накованого Ермоленка – це ще напрацювання Андрія Миколайовича Шевченка. У вас була якась тактика з самого початку, ви її придержувалися? З самого початку. У мене була якась тактика, і я її придержувався. Дивіться, ви дуже багато говорите про тактику, включи, завдяки чому нам вдалося досягти такого результату. Я б звернув увагу на таку менш глибоку тему, але все-таки мені здається важливо. От я, коли приходив Петраков, я дуже боявся, що це буде Фоменко. Фоменко 2, знаєш, по стилю, по всьому, по грі. Але от цей матч от показав, з якою наші грали впевненістю, з якою наші грали от без страху взагалі, як вони не програвали в один в один, як діяла підстраховка абсолютно, як нагло, по-хорошому нагло пацани грали. Можливо, це все ще від Шевченка. Я думаю, що це від Шевченка. Шевченко, власне, цій команді і дав оцю впевненість грати проти таких команд. Але мені подобається, що Петраков це не руйнує. Да? Пам'ятаєте Фоменка, пам'ятаєте його 6 опорників і закопалися в окопи і чекаємо свого шансу, там на Зозулю пульнули і Ромчик там може щось начудить. Нема такого. І от тут я б хотів це виділити. Петраков продовжує те, що Шевченко дійсно зміг зробити. Що ти маєш в виду? Психологічно він не зупиняє цю команду. Тобто, що дав Шевченко? Він дав цим футболістам розуміння, що вони можуть грати в футбол, класно грати, що вони можуть домінувати, що вони можуть не боятися навіть топ-команди. І Петраков зараз не каже, типу, ні-ні, пацани, давайте зупинимось, ми там будемо чекати свого шансу, може нам повезе і так далі. Він це далі напрацьовує, він це розкручує. Слушай, ця команда пропускала 7 голів від Франції, 4 голи від Англії, і список можна продовжувати. Це я не говорю, тому вона що... вона не зупиняється після цього, розумієш? Вона не каже собі, наше місце біля Фінляндії. Коротше кажучи, мені сподобався оцей темп, цей настрій команди
першому таймі, і єдиний у мене був страх, скільки наші протримаються в такому темпі. І протримались вони тільки перший тайм. І мені здається, що дуже важливий фактор, який повпливав на результат цього матчу, це те, що Франція десь з 70-ї хвилини просто, мені здалося, вирішила, ну, вона погодилась просто на нічию. І фактично просто догравала матч. Забій Бензема. Ну, для них це норм. Насправді, у нас група, я дивлюся, у нас така група, що Франції ніча на виїзді з України ок. У нас всі грають нічию з 10 матчів, да, 7. Да. Нічую, Франція з втратами очок вдома з Боснію, вдома з Україною, на виїзді з Україною. Є беззаперечним лідером групи з відривом 4 очки. В смислі? Що відбувається? А що буде далі? Знаєте, яка наша найбільша, напевно, проблема? Не наша, взагалі багатьох людей, що дуже сильно топили після Казахстану і дуже сильно підносять зараз. Наша збірна, сила збірна десь посередині. Хто її припідносить? Десь я тут сиджу вже півгодини і чую тільки з двох боків, як наші щось, ну так собі, щось не дуже і так далі. Так, я єдиний, супер, хто, здається, ні, задоволений. Все, супер. Просто треба зрозуміти, що нічиї з французами – це не система для нас, і нічиї з казахами – це для нас не система. Мені дуже схожа наша збірна футбольна, нашою волейбольною збірною України, яка грає на чемпіонаті Європи зараз. Ми грали з греками перший матч, і типу з ними мучились, ледве виграли. Грали жахливо. Минуло один день. Греки – це лузери. Греки – це лузери. Mm-hmm. На другий день ми грали з сербами, чемпіонами Європи, ми їм програли, але ми видали просто матч всього свого життя. Ми грали просто бомбезно. Так. Я вважаю, що в нас взагалі унікальна збірна і офігенна збірна. От саме в тому, що вона не топ. Ну, бо за топів болювати скучно, мені здається. Ні, вони, ні завжди, топ. Вони завжди ні виграють туди-сюди. А за лузерів боляче. А так, ти вболіваєш за збірну України, яка може влетіти 1-7, а може двічі зіграти в нічию з чемпіонами світу. І ти ніколи не знаєш, що від неї чекати. Такої собі удовольствия, звращенчески, я тебе скажу. Ні, я маю на увазі, що ти йдеш на стадіон, і ти розумієш, що в принципі може бути і перемога, а можемо і по шапці получити. Ну, да, ми не самовірні, звісно. Це, повний спектр емоцій. Ну, це треба зрозуміти, це просто треба, я не знаю, як сказати, це треба, пережити це все. Давайте про персоналі трішки поговоримо. Хто в нас тушканчик матчу? До речі, ти будеш за тушканчиків вибачатись? Тушканчик, це що, погано чи зле? Я так повірю, що зле з минулого випуску. Чого вибачатися? М'які, ну, ми вже м'які, не тушканчики. Пушисти. Ну, так, да, подросли мені. Леви? Когтики, тепер. Ні. Ну, леви, може бути, ці. Бобри. Прорвали плотину. Хто бобер матч? Ну, у вас є версія? Ну, це так банально достатньо. Хоча справедливо. Я не через гол. Я одразу його відзначив. Мені дуже сподобалося, як він діяв. Абсолютно він і в атаку дуже класно діяв, і в захисті. Слухай, мені не сподобався Степаненко, він якийсь як з бодуна трошки був. От нього постійно щось десь він як болванчик бігав у цьому трикутнику. Він постійно десь чуть-чуть не встигав, чуть-чуть не точно щось віддасть, чуть-чуть програє єдиноборство. Шапаренко встигав скрізь, відпрацьовував і за Степаненка, і за себе. І, ну, он дуже напряг Погба, да. Я думаю, Погба, да, я думаю, в мене після першого тайму було враження, що Погба зараз десь стоїть, знаєш, в роздягальні біля України і хоче його, знаєш, за шкурку і кудись відвести і дати піздюлей. Він його просто роздраконив. Там іронія в тому, що Шапаренко за Погба успівав почти везде. І на самом деле Погба тот игрок теж, який вміє підключатися дуже неожиданно і його потрібно стримувати. А Погба за Шапаренко не успів. Я прям не утверджую, ожидаю, что это должен был сделать Погба, но это гол из опорной зоны после подбора, то есть там должен был быть кто-то. Погба был в 15 метрах в этом эпизоде от Шапаренко. А для мене лев матчу, чи як там, лелека матчу, як ми там називали, бобер матчу, це Сергій Кривцов. Кривцов. Це, напевно, ну, для мене самого це неочікувано. Кривцов грав центрального з всіх центральних захисників, враховуючи об'єм роботи, який теоретично мала би дати Франції, давала його протягом матчу. Роботи було дуже багато, і, чесно кажучи, ну, я переживав, як з Англією грали, коли Кейн просто за спину забіг. Я думаю, що таких моментів з марсіатом буде просто купа. Він за спину забігає весь час в тій англійській прем'єр-лізі. І Кривцов, він дуже здорово контролював ці забігання, і він дуже здорово тримав лінію і тримав саме Марсіаля. І бути центральним в трійці, в такому матчі, це велика відповідальність. Я просто аплодую Сергію. Він зіграв сьогодні божественно,
ми завжди говоримо про те, як він погано грає, а я не пам'ятаю жодного випуску, коли ми б його похвалили. Тому я думаю, що один раз це потрібно зробити. Я би ще виділив Ярмоленка. Тому що ми всі звикли вже, знаєш, ну, ми, точніше, ми відвикли від того, що збірна України – це команда Ярмоленка і Коноплянки. У нас же з'явились нові герої – це команда Мальновського і Зінченка. Які сьогодні грали. Тут сьогодні їх не було. І Ярмоленко, ну, він в багатьох матчах себе проявляв. Але зараз от ти відчуваєш, що ця людина ще досі лідер. Всі атаки через нього, вся побудова гри через нього. Ти розумієш, що без цієї людини це абсолютно інша команда. Да, вже дерев'я стали високими, йогурти давно просрочені, а Ярмоленко все грає і до сих пор актуален. Вот разница між Ярмоленко і Коноплянко, понимаете? Потому что один все время был такой, как такой трикстер, шутник, шутничок, всегда так налегке, все на фреше. Вот. Ну, далеко не баланчик, он давал очень большой позитив, но вот человек, который сделал более цельную карьеру. И есть такой микроинсайт, что Ярмоленко был едва ли не первым человеком, чей номер набрал Петраков, когда его должны были утверждать, и он там чуть ли не прямым текстом спросил: «Андрей, как ты думаешь, ну, меня пацаны примут вообще в коллективе?» Вот такой вопрос задает тренер потенциальный, да, своему будущему, там, одному из лидеров. И Ярмоленко был одним из тех игроков, который на правах авторитета всю эту ситуацию разруливал и вводил его в это толковище, да. Я бы отметил неожиданно тоже Забарнова. Почему? Потому что в этой системе игры все-таки очень важно не только быть надежным в обороне, но и очень важно продвигать мяч, как-то входить в пространство. То, что у Забарнова получалось гораздо хуже, чем у Матвиенко. В этом матче, мне кажется, это прям квантовый скачок у пацана. Эти его фантастические диагонали в стиле Ракитского, если можно упоминать эту фамилию в камеру. Реально, когда на нем висели... Это же не Воронин, можно, конечно. Когда на икрах висели там по 2-3 француза, он входил в пространство, он не терял мяч. Пацану 19 лет, ребят, 19 лет. Он при каких-то обстоятельствах мог быть моим сыном. Я скажу, хоть я не ем. Не сплю за твоє пищеварення. Ні, та ладно, Андрюха, не шкода, а люди там за екраном поперхнулись, понимаєш? Ой, перепрошую. А я міг бути твоїм сином? Ні, Андрюха, тільки не це. О, Боже, це була реклама секшопа. Давайте якийсь підсумок і прогноз. Як сказав Петраков, ми в ігрі, все окей. Хочеться жити. Та все окей, у нас ще є два матчі з боснійцями, матч з фінами. Де ти пообіцяв, що наші хлопці. І в них між собою. Я думаю, що ми спокійно вийдемо з другого місця плей-офф, але я нагадаю, що плей-офф, ну не спокійно, але вийдемо в плей-офф, а плей-офф це не як було раніше. Да. Це півфінал і фінал. Це розбивка на три четвірки, ми будемо грати півфінал і фінал. Треба грати два матчі проти двох суперник, он так просто, как сдавалось нам раньше. Пацаны, я просто с ужасом представляю себе. Даже Босния, ладно, матч против Финляндии в гостях. Меня радует только какой-то такой вот именно... Мне нравится Петраков, смотреть за ним, смотреть на его костюм, за тем, как он дает пятюню всем тренерам после забитого гола, как он убивает. Это наипозитивнейший, здається, тренер, найпрямнейший, найтрушнейший, найпозитивнейший. Он похож на тренера, понимаешь, Петракова все считают абсолютно совком, абсолютно замшелым совком. Он из всех наших тренеров, больше всех, мне напоминает какого-то европейского чувака. Переходимо до іншого матчу збірної України. Це матч України Ю-21 проти збірної Сербії. Другий відбір, але другий шанс Ротаню після провального попереднього відбору. Матч в Сербії, де грали люди з АПЛ, Бундесліги і там ще якісь топ-чемпіонатів. Там дуже хороша команда і ніякого позитиву не мало бути. Але Україна виграла з рахунком 1-0 і грала в дуже і дуже хороший футбол. Це був футбол, в принципі, який по вертикалі вибудовував Андрій Шевченко. Значить, вже тепер працює цей план, працює вертикаль, але нема Шевченка. Для кого готує гравців Ротань? Вони вже грають в три центральні. Слухай, це дуже дивно взагалі, що Ротань залишився. Я не розумію, да? Це ж повна креатура Шевченка. Да. Він провалив все, що можна. І Маркевича, який був руководителем комітету. Шевченко пішов, Ротаня залишили. Я так зрозумів, що просто не встигли поміняти, тому що теж дуже мало часу. Ну, команда вже готувалась спочатку відборочного циклу, да. В двох командах міняти тренера. О чому річ? Тебе не показалось, что если бы не Щерет, то
другому тайме. Ничего бы там не другому было. Тайме. Ничего бы там не было. Могло быть и так. В тому-то взагалі... Сербы были острее, хотя меньше владели мячом. Але я все равно був би задоволений. Тобто ми бачимо макет і певний малюнок. І в матчах попереднього відбору також були провальні по результату матчу, але по грі команда молодіжна була в принципі окей. І мене взагалі дратує те, чому Ротаня відправляють відставку. Саме призначення Ротаня трохи дивне, да? Типу ніде не працював, зараз влучали в молодіжну збірну, по блату, все зрозуміло. Але якщо говорити про модель молодіжних збірних, там збірна Франції не виграє чемпіонат Європи пачки. Ми там виграли, по-моєму, одне євро за останні 30 років. І це їм не заважає будувати хорошу збірну національну і будувати хороше покоління з року в рік. Це не показником взагалі нічого, мені здається. Андрюх, ну ти зараз мені реально напоминаєш Андрія Ніколаєвича, який питався мене на прес-конференції завірити, що у нас почти половина збірної – це воспитанники молодіжки. Ні. Може бути, в історичному розрізі там вони коли-то були ігроками молодіжки. Хто із збірної Ротаня в молодіжці? Один чоловік, Забарний. Забарний. В основному составі. І то це Шапаренко. Ну це заслуга кого? Трубін. Це заслуга якого тренера? Ні, зрозуміло, клубного тренера. Ну, блін, так про всіх гравців можна Ні, сказати. Ні, зрозуміло, але яка ціль молодіжної збірної? Наприклад, Ротаня визиває сотні одних гравців, потім такі ще дивиться, о, Трубін, Шапаренко і Попов, о, і ще Забарний, круті, я їх забираю. Він їх забирає через місяць, вже їх нема. Він там інших будовує. Потім їх знову немає, і так по колу. В цьому прикол молодіжної збірної. Вимагати від них результату весь час і стабільного, ну неможливо. Це бред. Так, так я з вами согласен, абсолютно. Андрюха, то ж проблема в чому, що йому достались футболісти, хоч і не зразу, які виграли чемпіонат світу. Ти розумієш? І на фоні цього результату, ті результати, які показував Руслан Петрович. Справа в тому, що він не грав футбол Петракова. Було прохання Шевченка, про це всі відкрито говорять, що молодіжна збірна мала грати вже по-новому, а грати так само. Як хоче Шевченко, тими футболістами з тою формацією, ну це ж неможливо. Тому була перебудова, яка весь час била по Ротаню, тому що одні футболісти йшли, інші приходили, а другу половину відбору він взагалі визвав взагалі нове покоління футболістів. Ну, коротше, ти за Ротаня. Я про те, що не потрібно молодіжного тренера критикувати за результат. Треба, за що? Треба критикувати його за гру. Меморіал Лобановського – це повний піздець і повний провал. Там вони грали жахливо проти узбеків і азербайджанців, якщо не помиляюсь. Відборі команда грала більш-менш окей. Та як грала з сербами – дуже супер. Я би відмітив одного чоловіка, це прям могучий мишонок матча – Дмитрий Крисків. Чоловік, слава Богу, не Криськов. Шахов називав весь матч його Криськов. Человек является воспитанником Академии Шахтера. Я не понимаю, как он прошел мимо Мариуполя, потому что он сейчас лидер металлиста 19-25. Парень в этом матче, ну, быстро думает, быстро двигается с мячом. Они прекрасно взаимодействовали с Бондаренко. Он резал прям линии, там, пачками, слоями. Забил классный гол. Очень-очень приличный парень. Переходимо до ваших питань, і це, здається, був рекордний, напевно, випуск по кількості коментарів. Більше ще коментарів, чим під інтерв'ю Ігоря Суркіса за півтора почти року. Так, да, майже 2000 коментарів. Це дуже круто, ми вам шалено вдячні. Звісно ж, здебільшого ви обговорювали зміни в нашій програмі, а не писали питання. До речі, ми ці зміни зробили прямо голосувалку на Патреоні. Приєднуйтесь, хто ще ні. І більшість оцінила їх позитивно, на п'ятірку або на четвірку. Я прямо аж видихнув. Я на трійку оцінив, я ж теж патрон. Ти скотина всі статистики зіпсував. Ну і звісно ж, в питаннях, перше питання, яке найважливіше зараз, це по війні Шевченка і Павелка. Хто не в курсі, але я думаю, що всі вже в курсі, Шевченко дав прес-конференцію, на якій заявив, ну, основний його меседж, що він насправді хотів продовжити працювати зі збірною України, але федерація не запропонувала йому продовжити контракт. Що сталося насправді? Я два дні копав цю тему і нарив з дуже достовірних джерел дві версії, які абсолютно протилежні. Давайте спробуємо розібратись. Перша версія. Насправді були чутки, що Шева захотів вже ж бабло, дуже багато бабла і так далі. Зарплату. Зарплату підняти, да, тому не вийшло їм домовитись з Павелком. Перша версія це спростовує. Ніяких не було вимог від Шевченка піднімати йому зарплату.
Просто УАФ начебто вирішила, що чемпіонат світу вже, відбір на чемпіонат світу вже провалено. Який сенс далі тримати Шевченка і платити йому гігантську зарплату? А по моїй інформації, Шева отримує 2,5 мільйони євро в рік. Він один без помічників. Помічники ще отримують, але вони дуже маленькі зарплати отримують, тому Шева з цієї суми начебто їм доплачує. Скільки доплачує і чи доплачує взагалі, ну, свічку ніхто не тримав. Ну і, власне, щоб не платити ці гроші, УАФ вирішила просто так потихеньку сплавити Шева. Ти вдумайся зараз, про що ти говориш. Це перша версія. Друга версія абсолютно протилежна, що для УАФ відбір на чемпіонат світу мега важлива штука, тому що це гроші народу. За потрапляння на чемпіонат світу 12 мільйонів доларів отримає УАФ. А в УАФ зараз оця збірна Шевченка, вона за 5 років пішла в мінус якраз приблизно на таку суму. Всі витрати цієї збірної Шевченка за 5 років, які він працював, 34 мільйони євро. Доходи 19 мільйонів євро. Тобто люфт якраз, ну, трошки більше 15 зараз, да? Мінус 15. І якщо вони не отримують зараз ці гроші за вихід на чемпіонат світу, це буде величезна діра в бюджеті. Тому федерація була дуже зацікавлена, щоб Шева не просто допрацював, а вивів команду на чемпіонат світу. А Шева начебто вже так ставився, що типу, ну, тут же особливо ловити нема чого. Такі, які условия федерація поставила перед Шевченком? Значить, перша умова, ну така, не найголовніша, я так розумію, це частіше бувати в Україні, тому що все-таки він і штаб, ну, реально, як якісь іноземці тут працювали, дуже рідко з'являлися, і вони дуже мало вникали в всю піраміду молодіжної юнацької, всю піраміду збірних, так, молодіжні юнацькі. Кажуть, що він навіть, Шева навіть не дозволяв тренерам цих збірних брати участь на зборах національної команди, якось на тренуваннях, не підпускав їх туди взагалі. Ну, не знаю, чи правда, але є така інформація. Друга умова, найцікавіша, зарплата Шевченка. Шевченку було запропоновано оцю зарплату в 2,5 мільйони євро розділити на дві частини. Тобто це в нього була як ставка, а зробити, значить, якусь частину ставку, а якусь виділити як бонус, якщо він потрапить на чемпіонат світу. Це крім того, що є ще додаткові бонуси, які і так проговорені. Да? Тобто, виходить, якщо він не потрапить на чемпіонат світу, то федерація зекономить на його зарплаті. Якщо потрапить, не питання, все отримаєш. В якій саме пропорції розділити цю зарплату, так, на ставку і на бонуси, вони не встигли обговорити, Шева і Павелко. Ця зустріч мала відбутися, але вона так і не відбулася. До того не дійшло. Ця розмова не сталася через те, що Шева начебто образився, що після Євро до нього таке ставлення, і його не на руках носять, а взагалі-то фактично скорочують зарплату. І вже тоді вирішив, значить, не продовжувати контракт зі збірною. Із фінансами проблеми, дурілока, почалося просто вже бардак. Яка з цих версій двох вам більше виглядає правдоподібніше? Перша, де говориться, що Шева ні в чому не винен, УАФ просто його відфутболила, чи друга, в якій говориться, що УАФ хотіла його залишити, але Шева включив гордість. Чесно кажучи, мені більше мені більш реалістичною версія номер 2, тому що версія номер 1, коли УАФ не хотіла Шевченка, виглядає неправдоподібною з однієї лише причини. Якщо б УАФ так планувала робити, то вона просто би взяла ребро ще перед Євро. Вот, оце от головний контраргумент, що в них би був запасний так план. Так Патракова би взяли раніше, там, ну, будь-кого раніше би взяли. А так виходить, що вони від нього відмовились умовно, так? Вже там, ще перед Євро, по суті, бо відбір ще тоді стартував. І тоді вони мали час шукати, так вони нікого не знайшли. А зараз їх, типа, хтось скліє в дупу. Це, звісно, в стилі нашої федерації, але це той випадок, коли я думаю, що вони не настільки вже жалюгідні.
Міш, ти ж був на присусі Шеви серед цих, за цим круглим столом серед еліти спортивної журналістики. Голова. Слухай, та він там всіх порвав, там народ в коментах на Ютубі пише, що єдина людина, яка задавала нормальні питання. Якої яйця? Я не сказав, що він порвав, не сказав, що порвав, але він був реально єдиною людиною, яка ставила не всі, але більшість хороших питань. Окей, спасибо, я обтікаю Єлієм, давайте ближе к цьому. Ти скажи, просто ти був присутнім, ти чув це все, дивився в очі Андрію Миколаєвичу, да. Ти йому віриш або якісь з цих версій ти більше віриш? Я скажу, що він красавець, що він взагалі це зробив. Журналісти, які ходять на його мероприятия, говорили, що вони ніколи не бачили його настільки відкровенним. То есть он доказал, что он все-таки... Ну, типа, він був завжди на, там, на 2% відвертий, зараз на 5%. Серега, понимаешь, надо было быть там, чтобы понимать вообще, что происходило. Потому что, наблюдая даже за его реакциями, за его невербальными реакциями, за его мимикой, за тем, как его ноги работали под столом. То есть там можно было много увидеть. Куда ты дивился всю пресс-конференцию, да? Так, у меня ноги там нормально работают под столом. Был момент, когда мне показалось, что он чуть потерялся, когда я спросил его по поводу того, почему он не вызывал все-таки игроков не из «Динамо» и «Шахтера». Он сказал, я уже на тренер сборной. Вот. И что порождает сплетни в виде версии, что сборная – это бизнес-проект для раскрутки и продажи игроков на Запад. Но мы сейчас говорим о другом. Я точно понимаю, что он приходил на эту пресс-конференцию вот с главной задачей – рассказать о том, что случилось с Павелко. Для этого был взят с собой адвокат. Адвокат, который не сказал ничего вообще нового, кроме того, что он просто два раза подтвердил, что Андрею Николаевичу не приходили на e-mail письма от Федерации и Павелко. И у меня возникает вопрос, который я задал ему лично, напрямую. Как между людьми с таким огромным бэкграундом отношений, люди, которые знакомы больше 20 лет, гуляли друг у друга на всех днях рождения, крестили там друг другу детей, как между этими людьми может быть система отношений? Я ждал... Андрей Васильевич, от вас письмо на e-mail, но вы мне не написали. Хоть бы в Telegram, так... нет, на e-mail. Конечно, что-то было, конечно, какой-то разговор был. Но правду об этом разговоре знают только два человека. Шевченко прямым текстом говорит об одной вещи, что мы не обсуждали никаких финансовых условий. Все финансовые условия были неизменны и были прописаны на весь срок, включая потенциальный срок пролонгации. Это первый довод, и он вызывает у меня контраргумент. Шевченко нанес Павелко репутационный удар, какого раньше ни разу не было. Шевченко показал, что Павелко кинул его, героя нации, в этой ситуации. Понимаете, кинуть Мирона Маркевича, который 5 лет высиживал свою должность в кабинете, некрасиво, но как-то в принципе простительно. Кинуть Шевченко – это слишком. И вот контраргумент. Сейчас Павелко выходит, собирает такой же брифинг и говорит: ребятушки, а вот, пожалуйста, вот цифры, вот какая была ситуация. И озвучивает одну из твоих версий, вот эти, к примеру. Как выглядит Шевченко в этой ситуации? Он выглядит вруном и выглядит рвачом. Он не выглядит рвом. Почему? Ну, потому что никто не поверит Павелко. Никто не поверит. Никто не поверит, я думаю. Ну, у него такая репутация, что никто не поверит. Нема ж доказів. Ну, якщо Павелко вдасть якісь докази... Слово одного и слово второго. Но точно будет сегмент людей, которые поверят. Да. Что касается Реброва, то у меня есть такая информация, что когда... Павелко понял, что надо срочно брать Реброва, то прям в ход вступила администрация президента. И конкретно руководитель офиса президента, пан Ермак, решал этот вопрос. Ну, это человек, наверное, который там, можно сказать, правая рука Зеленского. Да? Решал вопрос о том, да, чтобы Реброва отпустили из Эмиратов. И не вирішив. Ви навіть Реброва не можете. Ви викупаєте, що ми зараз говоримо про те, що збірну України можуть дискваліфікувати з будь-яких кваліфікацій. За втручання політики в футбол. Це серйозно. Давайте я підсумую. От ті версії, які дві я озвучив, я насправді в обидві не вірю. Ну, тобто, обидві версії зав'язані на грошах. Насправді, по першій версії, я сумніваюся, що дійсно там федерація так... переживала зекономити на грошах, щоб Шевченка позбутись. А в другій я не вірю, що оця розділення на ставку і премію, що Павелко там настільки прям переживає за бюджет федерації, що готовий через це зі своїм кумом посваритися назавжди і облаштувати отаку війну. Я думаю, що чорна кішка пробігла раніше, після Євро. Я думаю, що все-таки це психологічно Шева очікував, що його будуть носити на руках.
А федерації поставились до Євро так, типу, ну, чувак, тобі пофартило, що такий результат. Ну, нічого історичного ти не зробив. Давай працювати далі на трошки менших умовах, тому що вже все, реальність – це чемпіонат світу, де ми маємо там три нічиїх. І от на почві цього стався конфлікт. А потім вже оці всі гроші, листи, хто кому дзвонив, не дзвонив, вони вже місяць не спілкуються. Тобто це вже наслідки. Для себе багато чого нового знав. Дуже багато. І ще один момент, який дуже зачепив федерацію, наскільки я знаю, це те, що Шевченко кілька, здається, інтерв'ю перед Євро і після Євро одразу роздав, в яких говорив, що він все, я йду на клубну роботу, там я хочу себе спробувати в клубі. Він говорив, що він думає про це, скажімо так. Да. Ну, якби ти тренер збірної, ще на контракті, да? В тебе посеред відбіркового циклу ти розкажеш, що я хочу працювати в клубі. Ну, це якби... Я не кажу, що це прям привід ображатися, але я розумію, що це може зачепити і внести оцей дисбаланс. Ну, його спрашивают, он мне говорит, что я бы, наверное, когда-нибудь я буду работать в клубе, это же нормальная история. Ну, а давай так, с обратно зайдем. Зазвичай, що тренери в таких ситуаціях кажуть? Кажуть, чому в мене контракт і так далі. Я мушу довести справу до кінця, там, ла-ла-ла. Потім побачимо, не будемо загадувати. А тут він досить так, типу, рекламував себе, розумієш? Він використав Євро як рекламу себе і казав, ей, клуби, я готовий, забирайте мене. Ну, ми ж говорили про це, що нормальні, розумні клуби, які аналізують там, роботу нам під час Євро, вони б на Шевченка увагу не звернули. Там робота не була системною, там було залатування дир і було багато реально випадковості. Я би хотів ці ситуації не хвалити чи критикувати і Шевченка, і Павелка. Зараз в соцмережах просто всі звільняють Павелка. Це потрібно робити, його потрібно збірно гнати в шию, але не за цю ситуацію, а взагалі за комплекс. Але не потрібно робити Шевченка ідолом, царем, жертвою в цій ситуації. Зараз всі говорять, що Шевченко там легенда, геній, зірка, людина, яка нам подарувала історію, його типа вигнали збірною. Я даю голову на відсіч, що це точно не так, і він не постраждав в цій ситуації. Він просто її використовує так, як йому це зараз потрібно. Якщо ви б не хотів зробити цю прес-конференцію, він би її не зробив, йому було вигідно. І я думаю, що і Павелко, і Шевченко, вони не говорять взагалі далеко всієї картини, і ми просто маємо якісь уламки з неї, в якій кожен з цих героїв героєм насправді не є. У мене багато думок по поводу стежшого брифінгу, роботи Шевченка, того, що він там говорив, помимо цієї історії. Я постараюся все це зложити для наших патронів обов'язково. Але у мене є один вопрос к вам. Не кажеться ли вам, що Шевченка просто зараз, не маючи ніяких пропозицій, показує всім своїм видом, в тому числі і Павелка, що я готов повернутися в збірну, я готов навіть працювати на твоїх умовах, і я більше всього, на самом деле, зараз цього хочу. У мене навіть є така інформація, що це так є, що навіть намагаються ці стосунки якось відбудувати. Але поїзд пішов. То все неправильно, розумієте? То все неправильно, то в корні треба міняти. Наступне питання від Романа Совика. Він просить підбити підсумки трансферного вікна України, яке закінчилося 3 вересня. Не буду говорити зараз про 40 мільйонів трансферів Шахтаря, про Селезньова Минаю, про Динамо і так далі. Це все очевидні речі, про які всі знають. Я підготував таку підбірку там, з 5-6 пунктів. Я думаю, що вони будуть цікавими не тільки для вас, але й для двох цих людей. Пункт номер 1. Зараз я читаю прізвище футболістів, ви мені скажете, який клуб вони всі прийшли. Пеньков, Кучер, Коваленко, Векляк, Лиховідько, Горін, Гончар, Сенігуб, Семенко, Станкович, Вишневський, Кобак, Месхі, Байдл та Кулієв. Коваленко в спецію. Який клуб вони прийшли? Українська прем'єр-ліга. Металіст 1925. Опа, ура. Коротше, Минай – це команда найбільш смішна в цьому трансферному вікні. Минай – це команда найбільш парадоксальна. Вони спершу вилетіли в першу лігу, всіх розігнали, і потім знали, що вони не вилетіли, і всіх потім набрали, але зовсім інших, з інших команд. Там повний вінігрет, і мені цікаво, що вони не вилетять. Це прям така загадка-загадка. Пункт номер 2. Маріуполь віддав одного зі своїх лідерів в оренду в клуб іноземний, який грає, який грав в Єврокубках. О, Господи, Маріуполь віддав когось в оренду? Так, да, іноземний такий клуб, новий грав анекдот? В Єврокубках. Одного із своїх лідерів? Так. Да. Так хто там? Всі ж в строю Мишньов, Чех, Сікану, Шоу. Вони не можуть віддати в оренду гравця Шахтаря. Вони дали свого гравця в оренду. Реально свого гравця в оренду.
який грав в Академії Олександрії, до них прийшов 4 роки тому. Маріуполя є свої гравці. Був свій гравець, якого видали в оренду. Коротше, один і того віддав. Коротше, це реальна історія, бомба. В них був захисник Олексій Биков, який грав центральним захисником. Вихованець Олександрії, який цього року прийшов в річну оренду в Локомотив Пловдів болгарський, це чемпіон Болгарії, і грав в Єврокубках проти чехів, якийсь проти Копенгагена з Кочелавою. Типа, тебе це... якісь підбірка сюр, ну, сюр блін, трансфери цього літа? Фрікові підбірка, трансфери. Це підбірка того, що ви могли пропустити. Коротше, йдемо далі. В Чорноморця є один трансфер не з Динамо. О, просто. Міша, в тебе є варіант? З Маріуполя. Це нонсенс. З першої ліги. Ну не Путря, ну не Путря ж. Коротше, Дубко. Чувак забив в перших трьох турах два автогола. Подожди секунду, так Дубко — це воспитанник Академії Динамо. Ну він з Ворскли перейшов. Так, йдемо далі, коротше. Ворскла підсилилась футболістом, який їх поховав. Це типу скаутінг вищої проби. Типу так, гравців шукає тільки українські клуби. Чувак, який грав за Кубс, забив їм гол в овертаймі вирішальний, вони його підписали. Типу, от буквально кілька днів тому. І прикол в тому, що цей чувак, Рангель, бразилець, у нього був контракт з Кубсом, він забив 5 голів в чемпіонаті Фінляндії, там в кількох турах, типу прям хорошо йшов. І Кубс розірвав з ним контракт, щоб він перейшов в Ворску. Це уявіть, наскільки для нього це була, ну, не знаю, мрія життя. Це мрія всього життя грати за Ворск. А за чим розривати контракт? Почув? Ну, пішли йому на уступки, коротше. Вони з нього не заплатили Ворск, він просто як вільний агент перейшов, Куб з ним розірвав контракт за проханням, тому що він попросив, кажу, блядь, ну, Ворск не кожен день кличе, типа. Якщо ти через 5 хвилин не підпишеш, є своє Ріо де Москва, і закінчуємо всі діла. І останній пункт. Це про трансфери першій лізі. Вони були куди цікавішими, ніж УПЛ, насправді. Є три клуби, які прям затарювались конкретно: Кривбас, Металіст і Полісся. Найбільш цікаво виглядає Кривбас. Він підписав цього літа 17 новачків. 17. 9 з них грали в минулому сезоні в УПЛ. Там прізвища дуже, дуже круті. Хабленко. Хабленко, Сарнавський, Зодько, Гордієнко, Мостовий, Вагнер. Взяли Дебелка з Сальгоського Шахтаря, Таркова. І взяли чувака, хорвата Ловріча, який грав за Муру словенську, яка мала б грати в Єврокубках. Він вибрав першу лігу, хоча грав в основі в словенському клубі. Та навіть в другій лізі зараз купа гравців з УПЛ. Коротше, тут... це Кривбас. Є ще Металіст, я думаю, всі знають Металіст, там бразильці поприїжджали, приїхав Танковський з Банадою. А найбільш цікавий Металіст — це те, що вони взяли Цурікова. І він там потренувався 3 тижні і видали його в оренду в Олександрії. Це взагалі топ, реально. Вони взяли чувака з вишки, він їм не підійшов і вернули назад вишку. Типу. Ну пусть попкатається, ну, в більш слабому клубі, а потім ми його візьмемо, може бути. І найбільш парадоксальна історія — це Полісся. Там грають тупо люди, які вже не, ну, які вже не грали нормально футбол. Ігор давно. Чайковський. Це треш, типу. Головний шутник Луганської зари — Ігор Чайковський. Махарадзе, Шастал, Морозко, Янаков, ну і Коломоєць, любимець Шабля Артем Козак, який їздить по всіх командах, там, типу, він в Закарпатті теж, до речі, грав. Yeah. Ну і два самих нормальних чувака, які приїхали, це лідери Млоїчної Десни, капітан Огіря і Андрій Гійченко. Mm-hmm. Я десь так здогадувався, що ти будеш якісь фрікою обирати. Я, в мене не такі смішні листи. Я підібрав просто ті трансфери, які мене здивували. В першу чергу це Івані Сеня. В крилі совєта чувак, блін, просто самоубійство. Поставив себе хрест на своїй кар'єрі. А що не так, ну, город, родной язик. Да, там православна церква, ну, типа, да. Дівчатки красиві в Самарі. Ну, реально, ну, класний же ж гравець, це ж не Селезньов, це ж не збитий льотчик, що він не міг собі нормальний клуб знайти. Хто в нього агент? До речі, в нього ж Митревеля його щось там колись толкав. Це давно вже не та історія. Шаблі агент його Іван Паробія, ребята. Тот чоловік, який увез Чеберка за клаусулу знаменитую в ЛАСК, а зараз Женя Босій, який грає. Мутить, да? Типа, ну, чувак. Вот так. Ну, печаль, тоска. І Юрченко, звісно, да? Ну, не сторгувалися, я так розумію. Я так розумію, що і Юрченко, і Ванесеня, і решта, їм всім запропонували менше зарплати, напевно. І тому ці всі історії почались. Ну окей, не з Зорею, ну там в інші клуби, ну ви не інваліди, ви ж нормальні чуваки, що не так? Опозорили страну. Ще один треш для мене — це, звісно, Рендоморець. Я не можу цього зрозуміти. Окей, у вас нема грошей на якихось своїх власних вихованців. Ну візьміть з 4 з 5 клубів по пару штук орендованих. Нахіра так відверто
просто срати на голову своїм вболівальникам. Я повністю підтримую ультрас Чорноморця. Нехай зривають матчі і так далі, тому що ну це принаймні показує, що в людей є якась гідність на відміну від вболівальників Маріуполя. Посміховисько цього літа для мене Селезньов, який скоро, мені здається, просто буде доплачувати клубам замість зарплати, просто щоб вони його взяли, тому що йому треба цей рекорд побити. І все. От людина, людина настільки зациклена на своєму ЧСВ, на цій місії, що просто не розуміє, як він збоку вже смішно виглядає. Чесно кажучи, легенди – це не ті, хто цифри має. Джаред не вигравав АПЛ, але він є легендою. І якщо б Селезньов не бив рекорд отаким чином, він був би більшою легендою, ніж він його зараз поб'є. Слушайте, ну а ви считаете, було б лучше, якщо б він себе просто б запустив, б розжирів, б заплив і перестав би грати в футбол? Я тут при чому? Да якщо у чувака хоч якась в житті ціль, і вона його держить в футболі, так ради Бога, він не так смішно виглядає, я хочу сказати, як кое-хто другий. Ну він пенальті тільки забуває, так? Да? Тут не справа в тому, як він виглядає на полі, справа в тому, як він бігає за цим рекордом. Ну, півроку тому ми говорили, він просився, там не вийшло. Пофіг, де грати. Просився, там, йому пофіг, ну, на команду, на її результати. Людина сидить на лавці там, чи в складі виходить, він думає лише про одне, про свій рекорд. Серег, так нельзя говорити, не що мені пофіг, де грати. Я в такому возрасті, що я не можу вибирати вже, вибирають мене. Якщо хтось мене вибере і дасть мені можливість продовжити життя в футболі, то я буду цій команді благодарен. Пишите, пожалуйста, в комментариях, кто в этой истории прав. Никогда, наверное, не понимал, как можно ни за что обвинить человека в чем-то. Ну и такие ж останні трансфери, які не то чтобы трэш, мне просто шкода дуже Кулача в Динамо. Ну от реально хороший форвард, нахера, він зараз буде не то щоб банку гріти, він навіть заявку не буде потрапляти. Так прикол в тому, що Кулача брали на збори, і він там грав, типу, його дивились. Забивав. Вони мали розуміти за той місяць, чи там більше був, що він їм підходить чи не підходить, для чого підписувати. І вже хотіли повертати ж, да? Ворскло хотіло повертати, наскільки Максим я знаю. Максим говорив про це. Але так і не повернули, і все, і пацан пропав. На Кулачу зробили операцію, во-первых, кілька днів назад. Це процедура, зв'язана з ритмом серця. Її зробили за рубежом. Проста, але все як би хорошо. Аренды не будет в Орску, насколько я знаю. И самое интересное, что на фоне ситуации с Супрягой, который сейчас не готов, на фоне того, что Рамирес, честно говоря, пока не показывает ничего, Шкурин радует, но пока только внедряется, Луческу принял решение, что Кулач остается в Динамо, потому что Кулач это игрок, который может в определенной ситуации помочь, и в принципе ему в целом нравится работа Кулача и то, как Кулач понимает принципы игры Динамо. Так что вот так. Все хотят, чтобы совершилось чудо, и у него получилось. Саша Горбы спрашивает, кто есть марокканец Эль-Мегди, которого приобрело киевское «Динамо». История удивительная. Вадим Шабли предстал в образе скаута. Вадим Шабли нашел в Дубае марокканца, который прошел конкурс, проводившийся испанскими специалистами. Эмираты мои талант. Да, наверное. Отсев. Отобрали 3 или 5 футболистов. Но я сейчас, Андрюха, тебя вообще еще больше шокирую. В конечном итоге Мехди сделали предложение два клуба. Один клуб испанский, причем, по моим данным, это Малага. А второй клуб, Андрюха, Тоттенхэм Хотспур. Не сам клуб, но академия. Я видел факс. Это интересно. Так вот. В итоге... Привет, Харри Кейн. За мне говорят? Да. В итоге первый клуб, в который поехал Мехди, был Шахтер. Он тренировался там. Второй клуб был Заря. И Тоттенхэм Хотспур. Проблема... Нет, так он кажет, Заря получше. Ну... Да, и проблема была в том, что в Шахтере все трансферы иностранцев, даже в академии утверждают, насколько я понимаю, уже заботу. То есть он определяет перспективу футболиста, заиграя потом в первой команде. И ждать решения Жозе решили, ну, не ждать. А в Заре, я так понимаю, что представитель футболиста из Дубая, он хотел, чтобы парень играл сразу в первой команде. Это было нереально. В Заре ему предложили тренироваться с У-19. Кстати, можете посмотреть на видео, собственно говоря, как выглядит этот футболист в деле. Такие довольно характерные моменты. Это атакующий полузащитник, техничный, с интеллектом. Есть проблемы, я так понимаю, в отборе сейчас, но перспектива серьезная. В итоге его на 3 года подписала Динамо. Он будет выступать, как я понимаю, в команде У-19 у Игоря Костюка. Ну, перспективы данные вроде у парня неплохие. Так, я вам грубо скажу, хезе. Нарешті, ставка від Сеньківа і
Не зіграв. Збірна України зіграла нічу з французами. Я ставив на Францію, слава Богу, моя ставка не зайшла. Сьогодні я зроблю ставку на рекордний коефіцієнт. З таким коефіцієнтом я ще ніколи не ставив. Матч Бельгія-Чехія. Я ставлю на перемогу Чехії в Брюсселі. Коефіцієнт на перемогу Чехії 7.3. Я ставлю 300 гривень, можу виграти 2 штуки. І я всі свої ці от мінуса зразу перекрию. Так ти раді прикола це робиш? Якого ти сумасшедший більше Бельгії. Ти переконаний, я фанат Чехія. Збірної Чехії. Я думав Бельгії все-таки, судя по ставці. Гезький. Народ, на цьому все. Нам повезло. Мої сусіди не прокинулись. Ми змогли дописати цей випуск. Я сподіваюся, все буде окей наступного разу. Ми вже зустрінемося в нормальній студії з дошкою. А ви ставте лайки, якщо вам сподобалась моя кухня. Підписуйтесь обов'язково на канал і пишіть в коментарях. Ну, можете стільки вже так багато коментів написати, але пишіть ваші питання до наступного випуску. Ми всі коментарі читаємо, уявіть собі, тому що, щоб відібрати питання, треба прочитати абсолютно всі коментарі. Побачимося там. Все? Чинюшки форева. Пока. Не бухати. А що ти таке п'єш там таке, блядь? Просто чайний гриб? Йопле, блядь. Це що таке? У нас такого сидрі нема, блядь. Йобана, блядь. А це чудо, блядь. Це ти знаєш, в автомобілі в двері ставилася наверх. Та ні, ну це вже, блядь. Я тільки бачив таке в тексті. Файно. В таксі. Да. Фільм таксі, блядь. Ні, і жопа така, і кухня нічого. Сядь отак, воно. Не заснеш. Спінка, блядь, вже. Що таке? Що все-таки? Пробег у спинки. 40 лет. Пробег у спинки. 41. Ще нема 40. С половиной. Куда? А, я же в Львове был, когда уже 41 был. Я понимаю, у тебя время остановилось в Львове? Проснулся.